Сука! Спасибо нашим киевским коллегам за предоставленный материал, который называется «Листи на фронт». Я думаю, что всю силу этого видеоклипа, а это своеобразная телевизионная молитва, конечно, я хочу, чтобы прочувствовали все, но наиболее, наверное, близка она тем людям, чьи братья, сыновья, мужья защищают сегодня Украину и каждого из нас на востоке нашей страны. И не случайно мы использовали этот видеоролик, потому что в этой студии, в принципе, наверное, как и в каждом эфире, все равно так или иначе, мы говорим о военно-патриотическом воспитании. Иногда даже вот говорят о том, что мы много увлекаемся войной. Мы не увлекаемся войной, мы, наверное, как многие другие наши граждане, хотим, чтобы в Украине наступил мир, но понимаем, чем чреваты боевые действия на востоке страны, не хотим допустить войну здесь и чувствуем тех ребят, которые, ну, вот я так думаю, что мы чувствуем тех ребят, которые прошли горнило так называемой зоны АТО, то есть фронта и войны. И хотим, чтобы ребята, которые возвращаются живыми, не всегда, к сожалению, здоровыми, могли и должны бы рассказывать нашим школьникам, нашей молодежи о том, что такое любить Родину, а значит, маму, папу, братьев, сестер, всех родных своих и близких. И в этой студии мы говорим с руководителем Центра военно-патриотического воспитания молодежи Гайдамацька-Січ Вадимом Кировым. Вадим, витаю в нашей студии. И наш бойовий побратим, не побоюсь цього слова, той самий Олександр Голопотелюк, учасник бойових дій в зоні АТО, артилерист, 28-ма бригада, та людина, яку ми проводжали після відпустки знову на фронт. І Сашко отримав поранення. Нічого, викарабкується потихесеньку, дай Боже, все закінчиться. Сподівалися, що буде швидше, але живий,
живий і з нами у цій студії. І, Сашко, по-перше, дякуємо тобі за те, що ти робив, робиш. Я знаю, що попереду ще й вибори, хоча ми не про вибори, звичайно, будемо говорити у цій студії, а про військово-патріотичне виховання. Можливо, трошки десь і торкнемося теми мобілізації. З якими відчуттями, чому чоловіки мають йти на фронт захищати батьківщину. Ну, спочатку то, о чому ми заявили, воєнно-патріотичне виховання молодіжі. І також случилось, що мені прийшлось перед ефіром буквально за минуту відкрити Вадиму небольшую тайну, тому що ми готовили сюрприз. Ну, він дуже переживав, я сказав, да, этот сюрприз є на наших екранах, зараз ви його побачите і розкажемо о том, як козаки в Чорне море виходили. Давайте посмотрим. Причому козакам, ну, мало ще лет. Давайте смотрим небольшой відеоролик. Такое маленькое мгновение, такое действительно такая мыть пролетела на экране, тем не менее, за вот эти 30 секунд, мне кажется, ну вот, вот что-то происходит в душах, да, хочется в море, хочется работать с этими детьми, хочется говорить, Вадим, что это за ноу-хау очередное в Гайдамацкой сечи, бо про вышки мы же тут рассказывали, а тут вы уже и моря покоряете. Еще раз добрый вечер. Добрый вечер. Что я могу сказать? Ну, мы развиваемся. Я буквально месяц назад давал объявление, что мы ищем волонтеров, кто хочет быть инструкторами и помогать развивать наших детей дальше. Вот на сегодняшний момент одно из доказательств, что сарафанное радио работает и наша деятельность никого не оставляет равнодушными. Один из моих друзей, капитан яхты «Фортуны» нашей вехтклубе, известных всех, предложил пока начать пробные вот такие вот выходы в море и обучение морским азам. Вот сейчас наши ребята, постоянные члены нашего центра, таборовики, які приймали участь першому, другому вишколі цього року, они по 10 человек выходят на яхте в море, мы отрабатываем команду человек за бортом, несколько там еще интересных моментов, ну и потом оставшееся время мы еще они вдоволь купаются, ныряют с этой яхты. Ну, в общем, говорят, в Одессе полезно с приятным. Да, совмещаем полезное с приятным. Плюс еще было, там фотографии я не увидел, мы еще были в музее яхт-клуба, там он тоже нам рассказывал историю создания Одесского яхт-клуба, тоже было очень интересно. Я вам скажу тоже, приоткрою, это можно сказать эксклюзив. Я еще не размещал объявления у нас на страничках. С 20 по 23 серпня у нас буде новий вишкіл невеличкий, але дуже такий буде він важкий, але, мабуть, і дуже цікавий, бо ми будемо навчати дітей професійній верховій їзді. Ми домовилися, от щойно ми запізнилися трошки на ефір, ви нас чекали, ми приїхали, щойно повернулися з Куяльника, там в Кубанці є наші друзі, які тримають кінний клуб, і ми вже домовились, 20 по 23 серпня у нас буде вишкіл, і наші діти будуть вчитися в верховій їзді. Я хотів би тут трошки додати щодо моря. Згідно філософії нашого гайдамацького з'єднання Чорноморського, в нашій символіці чітко є зображено і принцип такий, що і на суші, і на морі, і вдень, і вночі ми захищаємо нашу державу. Це на нашій символіці. Тому море – це є невід'ємна частина в нашій військово-патріотичному вихованні дітей. Ну, скажімо так, нічого дивного в цьому немає. Да, сама назва з'єднання, і все так. Життя тут були українці, тому так. Дійсно нічого дивного. Сашко, питання буде до тебе. Ти до того, як пішов на фронт, був одним з інструкторів Гайдамацької січі. Ми навіть там якраз на Куяльнику і зустрічалися, і говорили, розповідали. І тоді ще лише планувався твій від'їзд. Я зараз про фронт запитаю лише в такому розрізі. Все-таки, от що сьогодні дітям треба, необхідно розповідати про бойові дії, про ту війну, яка ведеться проти України? І що ти їм дійсно говориш? Як вони, от, не цікаво, сприймають усе це?
Сьогодні принципово важливо, як на мій погляд, виховувати дітей на новому досвіді, на досвіді сучасних героїв. Ну, тому що багато сьогодні українських батьків, ну, для кого брати, вони йдуть на фронт, захищають нашу державу Україну. Сьогодні важливо дітей виховувати вже на цьому досвіді, на надсучасному, на свіжому. Ну, це є жива історія, це є живі дії. Тому те, як сьогодні батьки, чоловіки України захищають нашу державу, це є принципово важливо у вихованні сьогоднішніх наших дітей. Ось, безумовно, ми говоримо про широкий історичний період, ми не забуваємо про значить, Велику Вітчизняну війну, там теж наші діди воювали, ми їх шануємо. Ми говоримо про більш ранній історичний період, про козацтво і таке. Але сьогодні важливо говорити про ті бойові дії, які сьогодні є у нас в Україні. Тому цю інформацію, ці всі факти, ці всі різні історії ми все доводимо до дітей, щоб вони розуміли. Бо саме чітке розуміння тих процесів, які є там сьогодні, це є важлива складова в формуванні свідомості дітей. І зараз задам таке запитання щодо країни-агресора. Дивіться, там справа, ну, як вони кажуть, їхнього військово-патріотичного виховання поставлена дійсно на державний рівень. Да? І є моменти, які можна було б взяти державі в плані фінансування, матеріального забезпечення людей, які цим займаються. Сьогодні в Україні, якщо давати таку оцінку, оглядаючись на те, що держава сьогодні і народ воюють, чи все робиться навіть у такий скрутний час з боку нашої влади? Давайте говорити про регіональну владу, про міську владу, аби вам допомогти. Бо тут у цій студії, зокрема, ми з Вадимом говорили о том, що необхідна допомога, ми говоримо об этом в соціальних сетях, і хорошо, якщо виходить зібрати, і вишколи проходять, тим не менше, от ці труднощі, вони поки, мені кажеться, все-таки навіть не локальні, вони, к сожалению, постійні. Ну, скажімо, я не буду давати оцінку зараз діючій владі, ну, обласній я маю на увазі, бо з містом все зрозуміло, поки Труханов очолює місто, і та депутати міської ради майже 100% всі або сепаратісти, або 100% корупціонери, їх треба просто гнати в шию, як і Труханова, як і тих депутатів, ну, за виключенням, може, там, декількох чоловік. Про них я взагалі нічого не буду говорити. З приводу області, ну, зараз чекаємо. Саакашвілі дуже багато робить, багато планів. Ось зараз, ви знаєте, ми звернулись до нього. Хочемо, ну, мене, як представника, як людину, яка, ну, можна сказати, сепаратиста з'їла на патріотичному вихованні, да, мене уповноважили. Кандидатом на є такий обласна комунальна установа Центр патріотичного виховання. І вчора ми занесли офіційного листа з довідками про нашу діяльність, з фото, з посиланнями на відео нашої діяльності. Ми хочемо, ну, наша старшина гайдамацька, плюс взагалі громадськість, яка мене знає, хочемо, щоб я очолив цей центр. Ну і зробили на прикладі нашої гайдамацької Січі, там на рівні області, повністю цю програму. У нас є план, у нас є проєкт, як що робити. Ми знаємо, що робити. І якщо в Саакашвілі, ну, буде його воля, ми з задоволенням долучимося до його команди і почнемо робити цю справу. Ну, я хотів би тут трошки додати. Дійсно, що сьогодні на регіональному рівні, на рівні районів області, органи місцевого самоврядування, я маю на увазі районні ради, обласна рада, вони мають сьогодні приймати відповідні програми, місцеві цільові програми. Сьогодні вони або не приймаються, а якщо приймаються, то вони сьогодні не в тому форматі, це раз, а по-друге, вони слабо виконуються. Тому їх ефективність майже нульова, і ми не можемо сьогодні говорити, що є, ну, якийсь ефект від цих, ну, програм. Їх, ну, цього немає. І тут я вбачаю в першу чергу вину районних і обласних рад, ну, обласної Одеської ради. Ось. Тому велике сподівання, що в реалізації, ну, цих проєктів, зокрема, згідно закону, цим має займатися обласна державна адміністрація, що ті методи і темпи, які взяв сьогодні Саакашвілі, що вони, ну,
пришвидшити якісні зміни на краще в плані військово-патріотичного виховання? Ми говоримо про той листик, копія якого є у нас, громадська організація «Чорноморське гайдамацьке з'єднання» за підписом Сергія Гуцулюка, отамана товариства, полковника українського козацтва. Це лист звернення до голови Одеської обласної державної адміністрації Михаїла Ніколозовича Саакашвілі. Я процитую, бо буде запитання. І ви знаєте, для мене показово, коли ті сайти, які демонструють таку сепаратистську, ну це так пом'якше, як би сказати, позицію. І коли вони про це починають писати, вони починають розводити якісь інсинуації, значить, у правильному, правильній дорозі йдемо, товариші. Да? Так от, від імені старшини товариства Сергій Гуцулюк звернувся до Михайла Саакашвілі з проханням розглянути кандидатуру керівника нашого центру військово-патріотичного виховання молоді Гайдамацька Січ Вадима Кірова. Арнаут, так його знають у Фейсбуці, в соціальній мережі. Да, хто не знає, будь ласка, познайомтеся. На посаду директора комунальної установи Одеського обласного центру патріотичного виховання. Ця людина є автором і виконавцем програми козацького лицарського виховання молоді, яка працює в товаристві, я підкреслюю, з 2007 року. Резюме, звичайно, є, посилання на фото, відео, будь ласка, можуть взяти і у нас, тут вже не ексклюзивно, користуйтеся. І висловлюється сподівання, що досвід Вадима, його досвід, його команди стане у пригоді і буде корисний для нашої справи в цілому. Щодо тих інформаційних агенцій, які написали вже про цей лист, до речі, хтось написав? Є. І зараз я процитую. А, до речі, той один з вишколів, який був, на нього звернули увагу і у ЗМІ країни-агресора, де писали, що ви там виховуєте майбутніх карателів. Да? Це знову підтверджує, що правильно ви робите. Так от, оказується, Сергій Гуцулюк хоче пристроїти свого побратима на должность директора одного із комунальних учреждений облсовета. Письмо я вже прочел. Йде ссылка на Станислава Шипко, который является директором этого комунального предприятия. Контракт с ним заключен в 2013 году, утвержден решением облсовета на 3 года. Ни организация, ни указанные лица, которые находятся в этой студии, не интересовались деятельностью учреждения, которое работает еще с 2010 года, когда пришел к власти некто гражданин Янукович. Я вам могу рассказать, я очень хорошо на сайте смотрел по их деятельности. Воспитывать патриотизм у молодежи, проводя конференции, непонятно с кем, и проводя автопробеги, там є такі люди, автопробеги под названием там «Партизанская слава», «Жажда» или там еще как-то, но это смешно. Это просто саботаж деятельности. Каким образом можно патриотизм воспитывать, там, примыкаясь, вот я смотрю фотографии, кто-то организовал фестиваль. Ну, боком там ребята пришли под эгидой Центра патриотического выхования, они сфотографировались рядышком. Я прекрасно знаю, как это делается. Мы все в Одессе живем. Это не работа. Да. Центр должен заниматься, прежде всего, работой со школами. Выявлять учителей, которые хотят заниматься патриотическим выхованием, и делать из этих учителей инструкторов, изыскивать средства, чтобы им там что-то доплачивать. И при каждой школе можно создать такую программу, вот как у нас, то, что действует, и проводить такие вышколы. Вот сколько у нас сотен школ есть, столько таких центров, как сейчас у меня есть. Тобто, у нас, по суті, столько вы зараз центров может быть. Мы, центр должен заниматься... Тезис на свою программу. Да, центр должен заниматься подготовкой инструкторов, а на базе проведения выбирать все-таки детей, продолжать вот эти вышколы делать. Причем разработать методические указания, более серьезные, чем у нас есть. Ну, когда есть финансирование, понятно, можно и подойти более серьезно к этим вопросам. Плюс учебную литературу для детей. И все. Это просто как... у нас отлаженный механизм есть. Мы с 2007 года своими силами это все делали, и на полях это все... У нас есть телефонный звонок, Саша, продолжишь. Доброго дня, мы вас слушаем. Алло. Да-да, говорите. У меня вопрос претенденту на должность коммунального учреждения. Даже, наверное, два вопроса. Первый вопрос, какое у него образование? Вот, готов ли он исполнять эту должность? Потому что это центр не военно-патриотического воспитания, а патриотического воспитания, которое значительно шире занимается вопросами. Второй вопрос, это касаемо, какие он знает нормативные акты, которыми регулируется эта сфера деятельности. И что разработано и действует на уровне области и города в этом... Вы можете представиться?
Спасибо за вопрос. Зовут Александр. Александр, фамилия Левитин, правильно, Александр Ильич? Моя фамилия Левитин, Сергей, да. Да, я вас узнал. Спасибо за ваш звонок. Вопросы конкретные. Будь ласка, відповідайте. Ну, а вот странно, что такие люди до сих пор на свободе, честно говоря. Люди, которые занимаются подрывной деятельностью, не скрывают... Ну, давайте так. Ладно, по поводу... На второй вопрос я особо отвечать не буду, потому что он такой провокационного характера. Естественно, что, находясь на посаде уже, можно знать, какими руководствуются документами те люди, которые там работают. Во-первых. Это на второй вопрос. На первый вопрос у меня есть два высших образования. Одно из них — это политехнический университет. Второе — это педагогический университет имени Ушинского. Так что вот вам. Ну, я думаю, вполне достаточно. Не знаю. Но вот такое мнение телезрителя было. Патріотичне виховання, воно більш широке, ніж військово-патріотичне. Я вважаю, що воно має бути саме військово-патріотичне виховання, враховуючи сьогоднішні реалії в нашій державі. Ви зняли мене з язика моє запитання, да, саме військово-патріотичне. А в плані, та скажімо, тих контрольних точок, які мають бути в майбутній роботі, взагалі в роботі, це ми маємо підвищити системність і масштабність у цій роботи військово-патріотичного виховання. Системність і масштабність. Бо сьогодні воно, як на мій погляд, не системно і не масштабно. Давайте так, якщо мова вже зайшла, і це питання, до речі, у мене було теж, воно визріло, ми говоримо про військово-патріотичне виховання, Сашко, я з вами, до речі, погоджуюся, але все-таки давайте визначимося, що таке сьогодні... З вашої точки зору, по-перше, патріотичне виховання взагалі, да? Що таке патріотизм сьогодні? Бо я розумію, чому це питання пролунало. Ну, по-перше, це, що таке патріотизм? Це любов до своєї землі. Що таке? Ну, це і не просто любов до землі, що я ось, як у нас кажуть, я одесіт, я люблю Одесу. А що ти робиш для Одеси? Нічого, просто її люблю. То есть он гадит у себя во дворе, он кидает сигареты за окно, он как бы фантики, мусор. Тут, скажу відверто, наши позиции співпадают. Да, то есть, любовь до земли – это прежде всего забота о земле. Как в физическом плане, то есть даже вот просто мусор и все такое, как и в моральном, психологическом плане, то есть, во-первых, воспитание детей собственным примером. Примером тех людей, тех героев, допустим, которые вот за эту землю всегда стояли. На сегодняшний момент это вот наши ветераны, бойцы АТО, которые возвращаются. Прежде всего, у нас есть прямой факт агрессии. Есть люди, которые реально борются сейчас с агрессором, защищают нашу землю. То есть это самые большие сейчас патриоты, которые... Пошли і не жалюють своєї житті. Сашко, ваш коментар, у нас є ще один телефонний дзвінок. Так, який буде, ну, патріотизм – це, в першу чергу, любов і шанування своєї історії, традиції, культури. А от те, щоб це все зберегти, ми маємо вміти це зберігати. Тобто має бути і військове виховання, бо крім того, що любити своє, ще своє треба захищати. Тому я ще раз повторюю, що я вважаю, що принципово саме військово-патріотичне виховання, враховуючи наш реалі. Тобто бути патріотом – це любити, поважати історію, традиції, культуру і вміти ще її захищати, їх захищати. Є телефонний дзвінок, слухаємо телезрителя. Здравствуйте ще раз. Алло, добрий день. Добрий. Доброго дня. Сергей, здравствуйте. Это Юрий Литовка беспокоит. Да, Юра, приветствую. Хочу поприветствовать, поблагодарить за потрясающую тему, которую вы сегодня подняли. И хочу поддержать ваших коллег и сказать, что готов к сотрудничеству. Хочу сразу представиться перед ними, начальник оркестра военной академии, подполковник Литовка Юрий. Вот, Сергей, мы сейчас общаемся, в этой студии тоже был. Поэтому, ребята, вместе с вами и готов к військово-патріотичному вихованню підняти на більш високий рівень. Юра, спасибо огромное. Очень приятно, когда поддерживают действующие военнослужащие, которые тоже бывают в зоне АТО и заполняют этот сегмент, ну, я не знаю, військово-культурной работы. Да? Это ребята, которые поют для наших бойцов непосредственно в зоне АТО, показывают свое искусство. Юра, я ценю вашу работу, ну, наверное, так же, как и Саша, и Вадим, и все те люди, которые понимают, в чем суть
такой, и даже не работы, наверное, а вот порыва души. У нас остается 2 минуты до окончания эфира. Все-таки лист є. Я знову повертаюся до цієї теми. Наскільки ви готові до того, що завтра буде прийнято рішення і якийсь там, мабуть, буде конкурс, я не знаю, якщо там контракт до 16-го року. Я не знаю, як там ця процедура має проходити. Чи готові ви співпрацювати з тими людьми, які сьогодні є у центрі, Одеському обласному центрі патріотичного виховання? Ну, ви знаєте, треба знайомитись, розмовляти. Я не можу сказати, що там якісь погані хлопці чи дівчата працюють. Я знаю, але має бути патріотом, я правильно? Хто зараз знаю, хто керує. І ця людина, це колишній регіонал, який молодіжкою займався партії регіонів. Це людина, яка через іншу людину виконувала Матвійчука накази нашого колишнього голови адміністрації. Тому я взагалі не знаю, чому в палиці оці всі кадри, які займалися, всі знають, чим вони займалися в часи Майдану, і чому вони в ці більше року вони працювали в команді «Паліці». Сьогодні багато говорить про так звані договорняки. От тут є всі ознаки якихось... Ті люди, які мають відповідати за свої злочини, вони досі на посадах. Тим більше займаються патріотичним, ну, намагаються, це смішно. Да, імітувати це те, що смішно. Займається патріотичною мені роботою. Взагалі сказали, от учора мені дзвонив товариш з адміністрації і сказав, що взагалі там питання вирішували, може, взагалі ліквідувати ту комунальну установу. Так що така є інформація. Сашко. Ну, є що додати? Ліквідувати це не можна, і цей напрямок є принципово важливий, тому сьогодні треба підсилювати цей напрямок, підсилювати його і кількісно, і якісно. Я думаю, що чи буде Вадим очолювати, чи ні, наше Ногайдамацьке Черномацьке з'єднання, воно буде цю роботу вести. Я, до речі, чекав саме цих слів. Я думаю, впевнений в тому, що робота не зупиниться, як не буде зупинена наша інформаційна підтримка. Максимально будемо допомагати, тому що справа у нас наперед на декілька років вже все розписано. У нас є нові дуже цікаві плани, ви ж самі бачите. Але про них не буду. Давай я вже наступну програму. Так, розказав про те, що ми починаємо навчати верховій їзді, це теж дуже багато. І на суші, і на морі. І на суші, і на морі. От що мене радує, що і на суші, і на морі, і в воздухі смотрять нашу програму, і наш телеканал. І слава Богу, тому що в эту студию приходять люди, які цього достойні. Спасибо вам огромне, Саша. Тобі швидкого одужання, тримайся, ми поруч, якщо треба, допомога завжди буде. Спасибо, что были с нами. Через несколько минут в этой студии снова общаемся и снова в прямом эфире. Добро пожаловать.